Знаєте, одна з проблем української політики полягає в тому, що кожна влада намагається перекрити ключові закони держави під свої ситуативні політичні інтереси. От які абсолютно ситуативні. Тобто це не мова не йде про те, що це якийсь план на десятиліття вперед, щоб от розвивалась держава, щоб у нас формувався якийсь порядок політичний. Ні, це просто от ситуативно зараз так є. Чому? Все дуже просто. Тому що ну, вже якби Рада фактично половина каденції відбула. Тут уже багато хто говорить про можливі навіть дострокові вибори, але навіть якщо дострокових виборів не буде, все одно вже половина каденції позаду, і потихеньку вже починаються думки про наступну виборчу кампанію парламентську. І виходячи з об'єктивних реалій, з тих рейтингів, які є уже зараз, на середині каденції, і розуміючи, що тенденція буде явно йти, ну, точно не до зростання рейтингу влади, то вони вже починають думати про те, як їм побільше отримати місць в наступному парламенті. І вони бачать, що якщо буде 100% пропорційна система, тут навіть справа не ключове в це, відкритий список, не відкритий, це пропорційна система. Да. Якщо буде 100% пропорційна система, не те, що там на монобільшості шансів немає, то вже під великим питанням, ну, я впевнений, що навіть першого місця не буде в них. І вже вони починають думати, як це компенсувати. Ну от завжди, як це робилося? Це робилося за рахунок мажоритарних округів. Тому що по мажоритарним округам різні люди обираються. Я не хочу сказати, що всі, хто по мажоритарці, там корупціонер, це ж повна маячня. Слухайте, у нас завжди було там, ну, певний відсоток завжди від мажоритарки, які бралися достойних людей не за гречку, не за корупцію, не за адмінресурс, а дійсно обходили округи і перемагали. Я два рази перемагав в Києві на мажоритарці проти мільярдерів і так далі. Але, на жаль, так складається, що в більшості випадків перемагає гроші, перемагає адмінресурс. І потім з цими людьми, не з партіями, а з конкретними людьми, які перемогли оцими місцевими феодалами, з ними владі легше домовлятися і втягувати їх в якісь домовленості, формувати з них певні групи депутатські, які потім голосують так, як вигідно владі, за доступ до бюджетних грошей, за якісь інші речі і так далі. І от цим шляхом зараз іде, ну, слуги народу. Це той шлях, яким свій час йшов Янукович. Тому що що робив Янукович? Якби в 12-му році, коли були парламентські вибори, за рік до Майдану, одна теза. Да, будь ласка. У нас були б 100% пропорційна система, партія регіонів і комуністи тоді програли вибори, тому що разом три опозиційні партії набрали більшість. Але за рахунок мажоритарки вони отримали перевагу. Тобто я думаю, що от щось подібне в голові зараз у слуг народу. Але я хочу їх розчарувати. Насправді у них ситуація настільки погана, що по мажоритарці, що по списку вони наступні вибори програють. Ну, це їх не врятує. Навіть якщо вони вернуть мажоритарку, вони там ніколи не виграють. Бо всі ті люди, які зараз попроходили по мажоритарці, от, наприклад, в Києві, 13 округів, 13 мажоритарників слуг народу. Де ці люди? Чим вони займаються? Що вони роблять? Ну, вони прилетять всі зі свистом. Якщо вони думають, що мажоритарка їх врятує, не врятує.